Ігор Долбілов, директор спортивного клубу «Ілля Муромець», тренер з кіокушинкай карате. Займається тренерською діяльністю 6 років. Своєю головною місією вважає виховання юних каратистів не лише чемпіонами, а й хорошими людьми. Доброго вам ранку. Бачите, ми вже одразу починаємо розказувати. Хочеться одразу поділитися цими враженнями від подорожі до Європи, власне, так? Да, доброе утро всем. Вернулись мы с чемпионата, с первенства Европы, из Берлина. Вернулись 20 числа. У нас бронзовый призер этого первенства. Турнир очень высокого уровня. Хотелось больше, конечно, но для первого раза, я думаю, мы хороший результат привезли. Ну, тим паче, я так розумію, взагалі, які, може, перешкоди були, які, може, що найбільше сподобалося, адже діти часто виїжджають на такого рівня чемпіонати, часто виїжджають за кордон? Ну, перша наша проблема – це фінансова проблема. Сразу хотів би поблагодарити всіх, хто нам допомагав, тому що ми робили фінансовий збір. Абсолютно всіх, хто допомагав. І дуже сильно хотілося б поблагодарити Ілюка Артема Олександровича, тому що він нам сильно помог. Это первая такая проблема, но мы справились. Дальше, конечно, были проблемы это с покупкой билетов и всего остального, потому что в первый раз мы выехали. Нас... И, мабуть, как завжди, більшість на плечах самих батьків, так? Ну, конечно, да. Организовывались как могли, как бы. Ну, очень много нам помогли, там, по билетам, по рассказали, кто уже был в Германии, там знакомые, как действовать, как там. Там много таких бытовых вопросов было по поводу покупки даже билетов на транспорт и так дальше. То есть... Я думаю, больше позитивных впечатлений будет саме у детей, потому что они вперше, скажем так, выехали на такую грандиозную подію. Я думаю, Тетяна Макушева у них уже запитає это питання. А с вами давайте поговорим саме про такий вид боротьби, як кіокушинкай карате. Кажуть, що він один із найтравмонебезпечніших, травматичніших, найнебезпечніший. Так чи ні? Ну, я би так не сказав, тому що любой вид спорту, в ньому є, скажімо так, професіональний травматизм. Да? Но спортсмени, прежде всего, вони здоровее, чем обычные люди. Это первое. Жесткий вид спорта, да, считался до определенного времени, даже, я думаю, сейчас считается, что это самый жесткий вид карате, потому что полноконтактный. Ну, как бы сказать, что нас мы сильно там разбиваемся, ну есть немножко, но не самое травматичное. Футбол травматичнее будет. Чого можна навчитися? Бо для мене, наприклад, от коли я чую карате, для мене це асоціюється з якимись гарними такими махами ногами, тому що дійсно на таке приємно глянути, як розбивають різні плити і так далі. Чего ж можно научиться? Ну, это одно из, как бы, но самое главное, чему учит карате, это дисциплине, это формирование личности хорошего человека, да, который уважает старших, не обижает слабых, потому что у нас во всем присутствует уважение. Уважение к сопернику, уважение к тренеру, уважение к своим партнерам, с которыми вы занимаетесь. А там красиво махать ногами, там разбивать жесткие предметы, ну это одно из, как бы, но самое главное, суть, стержень в человеке развивает. Это одно из самое важное. А карате, все соревнования, это как возможность себя, скажем, реализовать в этом плане. И сформувати, мабуть, так? Да, да. И для кого, можливо, це вид спорту? Чи можна дитині, наприклад, яка дуже в'яла постійно, так, з таким темпераментом, займатися карате? Або дитині, яка навпаки, завжди жвава? Заниматься можно абсолютно всем, просто у нас есть спортивное карате, да, есть, скажем, любительское карате. Ну, понятно, что в спортивное карате нужны определенные качества, это скорость, ловкость, там, сила, характер крепкий изначально, как бы, который дальше можно формировать. А занимаются все, и слабые, и сильные, как бы, слабые. А девчатка может заниматься? Да, карате? Да, есть чемпионаты, так такие бои дают, там иногда смотришь. Интереснее посмотреть женский бой, чем смотреть на мальчиков. Девочки занимаются. Це погляд чоловіка. Цікавіше подивитися, як борються дівчата. Що ж, я вам дякую за бесіду. Владислав Ласінський і Данило Артамонов – спортсмени-каратисти. Багаторазові чемпіони міжнародних і всеукраїнських чемпіонатів з карате кіокушинкай. Чемпіони України.
Обидва брали участь в першості Європи в Берліні, де Владислав став бронзовим призером. Доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії вас сьогодні. Хоча, я думаю, вже мали всі з вами поспілкуватися, тому що це перший виїзд у вас в Європу був, так? Так. І я вітаю Владислава із бронзою, що привіз. Я думаю, це дійсно круто за перший раз поїхати і привезти з чемпіонату перемогу. Ну і хлопці взагалі молодці, вся команда. Отже, ну, перше питання, я не можу вас не запитати, що для вас взагалі ось цей вид карате, кіокушинкай? Тому що я чула, що він доволі травмонебезпечний. От для вас саме, чому ви його вибрали і що воно є для вас зараз? Ну, не знаю, мабуть. Важко говорити, важко. Ну, мабуть, це своєю дисципліною і те, що на карате ти можеш навчитися уважати старших, не грубити їм, тому що у нас є як свій гімн, ну, як гімн. Ну, так, да, гімн. Ну, і дисципліна. Тобто це більше для вас як дисципліна, так? Да. Виховує вас. Да. Ну, і я обіцяла, і взагалі ми обіцяли цілий ефір, що ви нам покажете деякі прийоми ваші. Я не знаю, як правильно точно назвати. Але перше, я думаю, треба спочатку привітатися. Отже, як у вас на тренуванні відбувається вітання? Можна поки поставити? Так, а я буду вчитися. Отак, ос. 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 Ос? Ос. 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 Ну, це вперше в мене. Покажіть от ще раз майстер-клас, будь ласка, як вітатися. Ос. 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 Так, що у вас далі відбувається в тренуванні? Далі пробіжка і тренування. Ну, я буду думати, що ви вже пробіглися до нас в ефір, тому ви вже у нас натреновані. Давайте деякі якісь, можливо, прийоми. От, наприклад, ми сьогодні говорили про безпеку на вулиці, якусь самооборони. Можете щось показати? Так. Давай. Маля. А я поки що подивлюсь. Так, вони беруть подушку. Ой. Ось так. Давайте. Ой-ой-ой. А ну розкажіть трохи про майстерність саме виконання цієї вправи. Ну, на що це робиться? Коліна підняти вище. Угу. Плеча. Плеча і... І прямою ногою, так? Так? Слухайте, ну це так страшно. Вам не боляче хоча б? Ні, не боляться. Розкажіть трохи про чемпіонат в Європі, саме в Берліні. Я так розумію, це ваше перше виїзд саме до Європи, так, за кордон так. України, тому що в Миколаївській області і в Україні ви вже чемпіони. От розкажіть, як там все відбувалось, ваші емоції від чемпіонату? Ну, чемпіонат був дуже сильний, було, участвувало 25 стран. Рівень дуже високий був. Ну, думаю, нормально. До першого разу поїхали. Враження, так. Вже хлопці від чемпіонату просто втратили, можливо, важко говорити, так, про нього. Ну, було переживання у мене, не знаю, як у Влада, але у мене було переживання, і з-за цього я, мабуть, програв. Ні, мені здається, ви не програли, тому що вже виїзд це в Європу вже показувати там свої вміння, це вже не програш, це вже круто. А медалі, бронзу і золото, срібло це можна отримати і згодом, просто відтреновувати більше свої вміння. Як часто ви ходите на тренування, розкажіть? Бо я знаю, що такі спортсмени, які вже професійні, вони тренуються майже не щодня і, можна сказати, вже живуть на тренуваннях. Як у вас це відбувається? Кожен день, так. Каждый день мы тренируемся по 2-1,5 часа. Так. Слухайте, ну ви молодці. І встигаєте в школі також займатися, так? Я так розумію, ваш же останній дзвінок вже вминув. Да. Да, вже свобода, вже можна більше присвятити себе тренуванням. Ну, ми показали вправу захисту на вулиці, наприклад, якщо до вас хтось підійшов, просто, я б сказала, з ноги. А покажіть, будь ласка, можливо, вправу мені, от як дівчині, як захистити себе на вулиці, можливо, чи от якусь щось руками, я не знаю, розкажіть. Пах. На соревнованиях запрещен, для вулиці можна, думаю, якщо... Женщина. О, які знання. Ну давайте хоча б, я не знаю, як його робити. Так само, така коліна пониже і в пах, да. Хльоский удар. Так, коліно нижче. Вот. Винос, удар в пах. Слухайте, то той, так і нога може відлетіти від такого удару. Не відлетіти. А руками, можливо, якось себе обороняти, що робити? Ну, руками, взагалі, ілі так, ілі так. Так, показуйте ще раз, давайте, будемо вчитись. Цуки, прямий удар. Вот. Ось так? Так. Так. І знизу.
Та все, просто на вулицю вийду, всі боятися будуть, так мене? Хлопці, я вам дякую, дійсно, за... Так, я сподіваюся, ви запам'ятали і своїм дітям обов'язково покажете також, як можна відбуватися. Або просто біжіть і кричіть. Ну, це жарт. Це, звісно, жарт. Ви молодці, я вам дякую, що завітали. І, можливо, від вас декілька порад тим, хто захоче от, зайнятися також цим видом спорту. От, що воно дає от, для вас от, саме? Ну, воспитання. Ти стаєш більше спортивний, так можна сказати. Так, да, спорт – це, мабуть, хорошо. Ну, не, мабуть, це хорошо. Спорт – це добре, тому що він допомагає нам і прокинутися зранку, і збадьоритися, і зарядитися гарними емоціями. Я нагадую, нас сьогодні завітали Владислав Лосінський і Данило Артамонов, спортсмени, каратисти, чемпіони, я б сказала. Я вам бажаю далі медалі, далі перемог на інших чемпіонатах. Я думаю, це був лише початок, далі буде все більше і більше, і скоро я вас буду запрошувати дійсно із золотими медалями сюди також.